Повторне мінування всіх дитячих садочків міста Миколаєва та акція «Візьми собаку на роботу». В ефірі новини на UA Миколаїв. В студії працює Вікторія Андрушків. Добрий вечір. Сьогодні на електронну пошту ДСНС знов надійшло анонімне повідомлення про повторне мінування всіх дитячих садочків Миколаєва. Про мінування дошкільного навчального закладу номер 115, що на вулиці Нікольській, 19, повідомили о 8:30. З приміщення евакуйовано 74 дитини в гімназію номер 1, говорить виконуюча обов'язки завідувачки дитячого садка Ірина Сопільняк. Приїжджали МЧС, приїжджали кінологи з собакою, обійшли територію, нічого не знайшли, дітей розібрали батьки. У дитячому садочку номер 85 про мінування повідомили о 10:00. 66 дітей евакуювали до школи номер 22. Станом на 10:30 дітей батьки забрали, говорить завідувачка садочка Ольга Волошина. Ми евакували дітей згідно плану евакуації на безпечне середовище. Дітей в дошкільно-навчальному закладі нема. Евакуювали дітей із дитячого садочку номер 22, що знаходиться на вулиці Шевченка, 38. Повідомлення про замінування надійшло о 9:30. 105 дітей евакуювали в школу номер 15, говорить завідувачка Ірина Житкова. Нічого не знайшли, приїхали служби поліції, МЧС, перевірили. У нас територія така закрита, ми зранку посилили контроль і нікого так би не пускали, тільки всі свої. Наталя Шкарнега, виконуюча обов'язки завідувачки дитячого садочка номер 59, каже, що до них повідомлення про замінування надійшло о 9:30. Територію перевіряли поліція, співробітники ДСНС. Вибухівку не знайшли. Ми дітей вивели всіх на територію 35-ї школи, і дітей розібрали батьки. Було 99 дітей, 25 сотрудників. Ніна Булах, Василь Філімон, новини UA Миколаїв. За словами речниці Нацполіції Інни Парфенової, станом на 13:20 перевірка в дитячих садочках тривала. 21 червня в Миколаєві відбувається акція «Візьми собаку на роботу». Долучилася до неї власниця хаски Анастасія Кускова. 19-річна Анастасія Кускова працює операторкою рік. Сьогодні взяла з собою на роботу собаку. Молі 7 місяців. Власниця розповідає про її характер та вподобання. Вона дуже дружелюбна, вона любить спілкування з людьми та тваринами. Буває, іноді виридує, проте їй всього 7 місяців, тому я вважаю, що це ще для її віку нормально. Поки Анастасія збирається на зйомку, Молі відпочиває на дивані в операторській. На знімальний майданчик дівчина собаку не бере. Молі залишається у компанії колег-власниці. Поїхати з нами на таксі. Поїдеш? Поїдеш? Да? Вперед. Режисер Юрій Руденко у дитинстві мріяв стати прикордонником та працювати з собакою. Говорить, акція «Візьми собаку на роботу» – гарна ініціатива. Якщо є де його з ким залишити в процесі роботи, то можна брати, думаю, хомячків, собак, чому ні, рибок, що завгодно, аби створювати позитивну атмосферу в колективі. Тому, думаю, добре. Моллі грається та вивчає незнайому територію. Про акцію Анастасія Кускова дізналася соцмереж. Розповіла, чому вирішила долучитися. Сьогодні на роботу я взяла з собою Молі, так як зазвичай вона сумує, коли ми уходимо всі працювати. Та я вирішила виправити цю ситуацію, познайомити її зі своєю роботою, так би мовити. Їй подобається, як ви бачите. Спочатку їй було тут незвично, вона роздивлялась, усюди бігала, проте тут дуже дружні люди, тварини, та вона залюбки з ними поспілкувалась, знайшла спільну мову. Також я взяла смаколики з собою, щоб вона не нервувала. Ну, тому добре. Світлана Кльосова, Василь Філімон, новини UA Миколаїв. Традиція брати собак з собою на роботу зародилася у Сполучених Штатах Америки в 1999 році. Її учасники пропагують позитивне ставлення до домашніх улюбленців.
У столиці Нідерландів, Амстердамі, триває чемпіонат світу з баскетболу у форматі 3-3. Завершилися матчі групового турніру. Збірна України, у складі якої виступає важкий форвард муніципального баскетбольного клубу Миколаїв Антон Давидюк, а також гравці Дніпра Максим Закурдаєв, Станіслав Тимофієнко та Олександр Сізов, посіла перше місце у групі. Команда, яку очолює Олег Юшкін, спочатку перемогла Пуерто-Ріко 21-19, потім поступилася збірні Росії 14-21. У другий ігровий день жовто-блакитні з рахунком 21-19 переграли Естонію. На рахунку гравця МБК Миколаїв Антона Давидюка – 2 очки. Наприкінці вирішальної гри з Монголією українці відіграли гандикап у 2 очки, а в овертаймі здобули перемогу 18-17. Важкий форвард Миколаєва здобув 1 пункт. Підопічні Олега Юшкіна посіли перше місце у групі, випередивши Пуерто-Ріко за рахунок перемоги у особистій зустрічі. Найрезультативніший гравець у складі збірної – легкий форвард Максим Закурдаєв. На його рахунку 25 очок у 4 матчах. Завтра о 20:30 за київським часом Україна зіграє чвертьфінальний матч проти збірної Латвії. Володимир Степанов, новини на UA Миколаїв. На цьому я з вами прощаюсь, бажаю вам гарного продовження вечора. Наступний випуск новин о 19:00.